Змінюються часи і змінюються акценти в організації дитячого літнього відпочинку. Нині пріоритети надаються оздоровчо-лікувальному напрямку. Програма «Фізична реабілітація влітку» надактуальна сьогодні. Вже шостий рік діє програма «Фізична реабілітація влітку». Ініціаторами розвитку її на Херсонщині виступили дитячий оздоровчо-санаторний центр «Приморія» і Береславський педагогічний коледж. Декілька років поспіль міністерство запровадило впровадження змін тематичних, і ми вже давно йдемо по цьому шляху. У нас є зміна літо з фізичною реабілітацією, де наші студенти працюють поряд із медиками. Херсону, Хмельницька, тих регіонів, звідки приїжджають діти. І дійсно є зрушення, ми з цього питання багато про це говорили, кожен рік говоримо про те, що діти мають зрушення вже в виправленні постави їхньої в кращу сторону, вже певні зрушення є, побажання і подяка батьків, дітей, яких відпочивають. Ми йдемо в ногу з часом, ми виконуємо і впроваджуємо лінію Міністерства освіти і науки України, програми реформування, і в тому числі і дитячого оздоровлення. Сьогодні більшість дітей, майже 80%, які прибувають на оздоровлення, мають відхилення у здоров'ї, порушення в опорно-руховій системі, поставі, мають сколіози та інші недуги, які потребують корекції. За час дії фізичної реабілітації багато пройдено, багато зроблено, накопичено чималий досвід, який дозволяє аналізувати і робити висновки. Ми скільки всього зробили, і ми не зупиняємося. Саме головне, що ми не зупиняємося на досягнутому. Ми шукаємо нові і нові форми роботи, нові методи роботи. І ось сьогодні хочу сказати, що ми впроваджуємо дихальну гімнастику Стрєльникова, яка покращує імунітет, яка покращує роботу внутрішніх органів, серцево-судинної, дихальної системи, яка дає можливість дитині отримати весь той комплекс засобів фізичної реабілітації, отримати весь комплекс отих природних чинників, які існують в цьому дитячому оздоровчому центрі. Це і повітря, насичене йодом, це і море, насичене аерогідроіонами. Студенти, які опановують спеціальність «Фізична реабілітація» в Береславському педагогічному коледжі, ретельно готуються до літньої практики. Адже від їх уміння, ставлення до дітей, розуміння проблем залежить покращення стану здоров'я дітей. З цілою низкою оздоровчих методів і вправ, які вивчає курс фізичної реабілітації, розпочинають вони літню практику. У їх арсеналі вже відпрацьовані, перевірені методики, які дозволяють дітям долати недуги. Ми підготували нові методики, нові вправи, нові дихальні вправи, вправи з лікувальної гімнастики, коригуючі, спеціальні. І при цьому ми враховуємо обов'язково ці індивідуальні особливості кожної дитини, тому що ми працюємо як з маленькими дітьми 4, 6, 10 років, так і працюємо із дітьми підлітками. Сьогодні питанням здоров'я дітей приділяється особлива увага. І це стосується як шкільного, так і літнього оздоровчого періоду. Справа в тому, що перебуваючи в оздоровчому центрі, діти мають змогу не тільки пройти курс лікування, а й навчитися різним комплексам і гімнастичних вправ, а потім виконувати їх вдома і продовжувати процес, спрямований на здоров'я. Свідомо ставитися до найголовнішого, що є у кожної людини – життя і здоров'я. Ми обрали методику професора Потапчук Санкт-Петербурзького університету. І ця методика, вона себе справджує. Ця методика дає можливість дітям виконувати вправи самостійно, але наша головна мета – це навчити дітей правильно виконувати ці вправи, навчити їх дозувати ці вправи, навчити підбирати різні вправи для різних груп м'язів. За цією методикою працює дуже багато реабілітологів. І саме основне те, що ми
вчимо дітей з азів. От як в першому класі вчать букварики, починають з першої буковки А, ми починаємо із вихідних положень, тому що ми повинні навчити дітей приймати вихідні положення, а потім з цих вихідних положень уже виконувати вправи. Ольга Володимирівна, враховуючи ваш великий досвід і те, що ми з вами вже давно і плідно співпрацюємо, і хотіла, щоб ви для нашої програми, для телеглядачів нашої програми «Формула здоров'я» теж дали свої поради і практичний от матеріал, показали, що може телеглядачі зробити, щоб краще почуватися. Вправи на фітболах ми можемо виконувати як для профілактики порушень постави, так і для профілактики плоскостопості. Спочатку приймаємо вихідне положення сидячи, утримуємо правильну поставу, зводимо лопатки, а потім ми можемо однією ногою, наприклад, качати невеличкий м'ячик, качаємо м'ячик, або якщо є такий невеличкий міні-тренажер, для них ми можемо масажувати стопи. Але одночасно ми можемо ще використовувати нестандартне обладнання. Наприклад, якщо немає тренажера, якщо немає м'ячика, ми можемо взяти звичайну серветку. Дівчатка, і зараз дівчатка покажуть, як можна використовувати цю серветку. Ми укріплюємо м'язи стопи. Зараз вони будуть цю серветочку отак акуратненько зжимати. Зжимати серветочку. А зараз вони цю серветочку піднімають ніжкою, утримують поставу, піднімають ніжкою і опускають. Хорошо. І зараз знову піднімають ніжку і опускають. Ці вправи усувають перерозтягнення м'язів спини, вони укріплюють м'язи спини. І таким чином дитина покращує свою поставу.